Те, що сьогодні відбулося, скажімо, по прийняттю буквально там двох законів, це по ринку газу, це по акціонерних товариствах, ми перекрили просто мільярдні канали, які витікали там в кишені Коломойського, Фірташа, Льовочкіна і таке інше. І оцю роботу потрібно далі проводити. Ці закони змінили думку Європи про Україну, каже Тарас Пастух. Відверто, коли ми зустрічалися з їхніми делегаціями, дуже багато говорилося про те, що все-таки Україна перспективи не має, тому що ніякі реформи зрушити з місця не можуть. От коли вони побачили, що ми нарешті почали боротися з олігархами, а не з бідним населенням, не з пенсіонерами, соціально незахищеними, зараз все-таки оця кількість поїздок європарламентарів до нас, нас до них, вона значно зросла і дуже багато зараз почалося якраз заходити в Україну всяких грантових проєктів, які будуть допомагати розвиватися і малому, і середньому бізнесу якраз на малих територіях.